З 20 квітня 2020 року у зв'язку з ситуацією з коронавірусом змінено правила перетину угорського кордону. Так, дістатися Угорщини можна лише через автомобільний пункт пропуску ТИСА за наявності, крім стандартного пакету документів, перелік яких вказаний на сайті консульства, спеціального дозволу. Хочу наголосити, перетнути кордон і скористатися транзитом можна у визначені часові рамки, лише на підставі дозволу, для отримання якого необхідно написати заяву. Цього дозволу потрібно обов'язково дочекатися. Людина повинна мати всі документи, потрібні для перетину кордону, включаючи підтвердження довготривалого перебування в країні призначення і дозволу, який приходить їй персонально. На сторінці Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород вказана адреса, на яку слід надіслати заяву на отримання дозволу електронним листом. В'їзд дозволено виключно легковим автотранспортом або пасажирським мікроавтобусом з посадковими місцями не більше 9 осіб у чітко визначений час. Встановлено два часових періоди, якими можуть скористатися українці. Один з них починаючи з 16 до 20 години, другий – з 21 до 5 години ранку. У рамках часового періоду з 16 по 20 годину відкрита можливість для громадян України, які повертаються на територію Угорщини на ті робочі місця, де вони працювали. Інша категорія українських громадян може повертатися у західні країни, де вони працювали. Для громадян сусідніх держав, у тому числі і українців, діє транзитний коридор Угорщиною у період з 21 години до 5 години ранку. На сторінці Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород міститься вся необхідна інформація з цього приводу, яка постійно оновлюється. Генеральний консул просить слідкувати за змінами, а у випадку екстрених ситуацій звертатися за телефоном.